На Кронштадтській обов'язково заходять. Ставлю на голосування, що вони очікують, не поїдуть. Так, не можуть. Зміна. За зміни. Зміна. Йти зміна. Я ж вам кажу. Гончаренко раз. Полтавська два. Ні, це не серйозно. Чого? Тому що мільйон 490. Ну ви мені інтересуєте. Обрахуйте, Обрахуйте, Правдинський і Гончаренко. Ми голосуємо за це? Ні, не голосуємо.
справді ці знімає матрису. Це що ж Клятинський? Кальницький, я вибачаю. Да. Правдінський і Гончаренка, так як я зачитала, відповідно формулювати, хто за. Чапаєва. Чапаєва. Чапаєва теж давайте доробимо Чапаєва. Зазначено, треба, так, що, щоб так відповідати. Да, очі не положено, але ми врахували. Ми голосуємо, хто за те, щоб виділити кошти на капітальний ремонт Чапаєва. Одного. Це пані. Щоб ви виділити цей завод. І ніж, ніж. По-любому, так. 2400 квадратів. Пані Жінського. А ви можете свої питання? Ваше голосувати не наше. Євгеній Миколаївич, не розвитайте Зінченка. Ми голосуємо. Вулиця Менжинського. Менжинського, Капіно. Послухайте уважно, я скажу, щоб відпустити Валентину Геннадівну, перейдемо ще до її питання, щоб вже ми її не вирішали, як в порядку. Охорона навколишнього природного середовища 2.1. Підвищення рівня благоустрою міста. Який? Ні, у них мать не така. Капітальний ремонт мережі каналізації. Обробку коцьовинського. Каналізація. Хто за? Тут результат. Капітальний ремонт системи водовідведення 50 років СССР дружби за річні з виготовленням ПКД. Це капітальний ремонт системи водовідведення Київська, Стоп'янськ і Гончаренка. Ми хотіли б говорити. Та ні, це водовідведення. Хороших виходних на усіх. Владимир, вітаю. І скільки будемо рисувати? Ми мандрину на російську. Вона хорошо буде. Перебуває комп'ютер. Перебуває комп'ютерної техніки. Питання є 65 тисяч. Не пам'ятаю, що ми ділялися з місцевого бюджету кошти на комп'ютерну техніку. Ми сьогодні працюємо по основних програмах, призначаємо мільйони, призначаємо. Обслуговуємо, ви бачите, майже 80% населення програми. І ви знаєте, як зараз працюємо так. Загружаємося в такому посиленому режимі, а комп'ютери тормозять. А тобто скільки це... вам на них всього? Ну, зараз просимо 5. А вообще? А вообще скільки? Треба, як ви знаєте, що кожен спеціаліст повинен працювати. 16-й планує, так. Кожен спеціаліст повинен працювати на комп'ютері. Цифра є? Цифра на що? На комп'ютер, коли чисто? 37.
Це 5 додаткових місць робочих у вас місць. Це 5 додаткових робочих місць. Тобто ви обновиться, не обновиться, просто нові люди пишуть. Ну, техніка, якщо вона буде новіша, то вона ж все-таки не може її поставити туди, де вона нам, а вже слабіше буде Я так розумію, що ви просто максимально поставили цифру, а потім будете скільки вибрати, чи як. А чого ви максимально поставили? Тут 5 комп'ютерів, 13600 виходить. 13 тисяч? Так, це дуже хороше. А нам сильні комп'ютери? А тоді продає субсидії, опять довго давати. А програми треба обслуговувати. Я ж вам розказую, що ми сьогодні у нас не тягнуть комп'ютери наші, не тягнуть програми. Ви за тим запису і сидим ждемо. Давайте я розкажу, що тут комп'ютери. Там не треба таких сильних комп'ютерів, а можна 1007-8 купити такі. А ви який купимо? Так, а ви ж по 13. А якщо залишиться гроші, може ви хоч цифри якісь? А бюджетник на чим треба? Ми ж будемо робити аналіз цін, ми ж будемо дивитися, де ми можемо взяти хороший комп'ютер і дешевше. Ми ж то будемо аналізувати. Я думаю, що Катериниця, вам треба просто написати відбування підготовлю і комп'ютерної техніки. МФУшку одну на кабінет. Лечите 65. Камінозисти. І ми ж не знаємо, яка їх вартість буде. Ми ж не знаємо, яка вартість буде, коли ми отримаємо ці кошти, яка їх вартість тоді вже. Я просто таким, що, наприклад, ще в 105, поки вже міняють, поки до 30-35. Давайте потрошку. Там ви є питання, коли з лікарня, виконком, у кожного є блоки, які не забезпечені комп'ютерною технікою, програмним забезпеченням і так далі. А я металолом свій передавала, немає на чому працювати. Потрошку. Тут ситуація така, що одна у нас соціальна служба це зупинила, винялася в закон. Тому що нам всі сюди всі люди. 65 000 виділяється на комп'ютерну техніку. Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Мені не відчуває. Спасибо, скажете в вівторок. Друге питання, заміна вікон та дверей. Це ще ж не рішення, це ще в вівторок. 17 вікон, вхідні двері, якщо залишиться кошти. Так ми пропустимо 17 вікон. Вікна територіальні вікни залиті пленкою, і вони їх на літо не знімають, бо тому що дорога по Шевченка, вікна торохтять. Знаєте, які там випадки? Може, щоб не випали, не трогати. Так, п'ятки ж не трогає, тому що випадки. Голосуємо за дане питання. Хто за виділення 86? Давайте така ситуація. Може, треба прописати, що 17, я думаю, записати 10 і потім поставити мінімум. Вона ж нічого не зацікавила. Ми ж їм потім не виділимо гроші. Будуть вони мільйонка на землі. Ага, ну ми ж тоді більше не глянемо. Вона скаже, що це всі вікна, які тоді у приміщенні. Це заходячі двері і згоди. Вона каже, можуть іще на одні двері, не тільки на вхідні, можуть іще на вхідні. Вообще взагалі, по-моєму, четверо двері треба залізти. А вона каже, хоча б на вхідні. Це лише четверо двері. Розворот, так. От того послуватися, що це є, так. Голосую. Спасибо. Реконструкція приміщення міський центр соціальної реабілітації. Це все розказано, в мене буде питання, буде пропозиція, щоб перед тим, як щось робити, там ремонт, щоб врахували думку батьків, зібрали батьків. Показали їм проєкт батьківському комітету, у них є наш колега депутат. По-перше, були враховані всі вимоги для даної категорії осіб. Будуть обов'язково враховані всі вимоги для батьків. Я працював в цьому центрі, я знаю, що зараз віддається приміщення, там в крайньому приміщенні є тепла підлога для дітей, які можуть в них там в ванну. Так і повинно бути. Так, щоб тут це саме все було враховано. Дітки в основному вони ж на полу сидять, ви знаєте, як вони сидять на ковриках, вони займаються. Ні, так що? Ставлю на голосування реконструкцію приміщення. Хто за вимогами буде для вимоги? Однозначно за, як і сьогодні.
хотілося б розуміти, що там за реконструкція буде, чи це поток? Це буде поток. Запросять нас, дадуть нам ПКД, подивиться і соборуть батьків. Так, і ще не говорили, що ти там що, говорили? Слідуючи питання... Ні, я думаю, що при нуді. При нуді, але зараз так не дамо. Слідуючи питання. Там покрити 67 тисяч, цього ж самого. Капітан ремонт, воно там як? Зараз не вони зараз. Це залишиться для підтримки за точку перемогу. Вони переберуться, воно залишиться перемогу. Тобто це фактично перемога. А та, які підставлені сьогодні, ти чи сьогодні перебувається? Охорона здоров'я. Будівництво об'єкту розширення ДРФ. Кошти державного бюджету. Найшли охорона здоров'я. Державний бюджет. Ну що це все? Нічого нового політарами. Все там не залишається. Знайшли? Голосуємо за дане рішення за кошти державного бюджету на будівництво наших лікарів. Друге питання по лікарні. Капітальний ремонт включає річного відділення. Так, зачекайте, ми будемо спустити на 44 зараз, а мені 46 державного бюджету. 44 мільйони. Капітальний ремонт будівельного відділення 1 134 000. Тут розписано покрівля, вікна, стіна, вікна, сам висок. Всі голосуємо. Дивіться, позвався, зараз дуже дивляться. У мене буде питання, це 1 134 000, я коли запитав, мені давали відповідь. Там ще про меблі були вказані, але вони ж по цю суму входили, чи ні? Ні, меблі це зовсім інша стаття видатків. Вона не може сюди входити. А скільки по меблі, або по педагогічному відділенню, вона хіба не цю суму входила? Меблі цю суму не входить. Вот это
Скільки, куди пішли? Скільки виділяли? І куди перерозподіл?
Ну не використали, де вони? Ну вони залишаються на 16-й рік. Дякую. Затвердите. Щоб запустити повністю другий етаж. Там ще треба буде санузел додати,
І в принципі гімназія вже заживе. Вже там будуть дітвора, а основна маса класних кімнат якраз знаходиться на второму етажі. На першому етажі там лабораторія, там роздівалки, там ну, такі більш посольні помещення. А Юрійович, при четверті де запланюється? То? Тендер. При четверті? Тендер тільки планується, він об'явлений, і по-моєму 17-го числа вже відкриті пропозиції. Це іменно на ту суму? На всю суму. На 22? 20. На всю суму, так, да, з'являється ж на всю суму проєкту законів на документації тендера. Четверта частина медплани, які запускається половина здання. Проєкт спеціально розбитий на етап. Я розумію. Получається 2 мільйона і ви кажете ще 3. Це 5 мільйонів. Всього треба 22. Це четверта частина. І пів гімназії буде працювати. Дуже багато писати історична пам'ятка. Дуже багато роботи комунікація, тому що зараз гімназія запитана грецьовку, дуже велика натяжовність теплової камери. Там планується переплати комунікації, води, отоплення запущене через планетарію, через дуже багато життя. Плюс там дуже серйозні роботи по укріпленню очистки фундамента, подвала засипана, там котельня колись була. От мост, благоустройство, це все сюди. А запустити можна гарантовно лише. Дане рішення по гімназії ставлю на голосування. Ну, які є сьогодні? Гімназія голосує, що комітет. А скільки я рішу? А я не знаю, а він був? Шановні, вибачте, будь ласка, ну я можу час піти. Ні, не надо. Ну, ви сидите між собою балакаєте, время йде. Ну, вже ж працюєте, так працюєте, будь ласка. Ну, хіба так можна. Посадніся чоловіки. Питання було по поводу доцільності. Доцільно монтувати гімназію. Наступних причин. По-перше, займаються учні гімназії в пристосованих приміщеннях, які відповідають нормам. В тому зданні, що не зацікавлено. По-друге, в приміщенні гімназії, яка є історичною і культурною пам'яткою міста Охтирки, дуже гарні і великі світлі класи. Це тепле приміщення. Конструктивне приміщення, що досить міцне. Дуже товсті стіни, воно має рану теплоізоляцію. Крім естетичної наповненості і збереження історичної цінності, на другому поверсі розміщено, якщо не помиляюсь, 6 великих класів. Якщо ми хоча б другий поверх запустимо, ми розгрузимо перенавантаження на цьому приміщенні, де займаються пристосовані. Там ну, маленькі кімнатки, вони. Це не школа була, це було, якщо пам'ятаєш, це було общежитіє, інтернат, колишнє. А зараз там в пристосованих приміщеннях займаються діти. І крім того, перегружена перша школа. Більше розміста учнів першої школи. Доцільність є. Ще це моя рідна школа. І повірте, в отих маленьких школах то не те. У нас я вчилась там з першого і до останнього класу, і чесно, в маленьких школах, да, там у нас дві маленькі школи було, гуртожиток і велика школа. То велика школа ніде, ніколи, де я скільки не вчилась, то таких класів, таких приміщень ні в вузах, ніде ніколи не бачила. По-перше, чудові світлі класи. Це приміщення будували. Високі потолки. Будували з нашими братями. Для наглядних пособій. Це
це будувалася гімназія. І там сама, ну, може двірі, може ні, може високопарні слова, там сама атмосфера розпалагається. 100%. Голосуємо. Сергій Ігорович, ви задали питання і не слухаєте. Я вже задав його виступу. Голосуємо. Хто за дане рішення? Я вибачаюся, поки саме. Оце локальний кошторис попав до нас тут в руки, підкинули. На капітальний ремонт санвузлів дитячої лікарні. Я просто хочу вас спросити. Вони тут без підпису, це... Ну це ж для планування. Та підуть ви ще не знаєте, що буде питання. Ні, без підпису, я прийняю. Тут є загальна вартість гривня, це інформаційний вопрос. Загальна вартість гривня. Ну, як-то так, не то, що стан для мене удивительно. Ні, станом виконуючи. Для мене удивительно. Ну от, наприклад, така п'ятий, демонтаж раковини в скобках умивальника. 417 гривень вартість демонтажа. А демонтаж унітазу зі змивними бачками 651 гривня. Тобто, неужели так дорого ми будемо демонтувати умивальник? Просто ні. Так, я просто спросив, це наскільки реально? Или це подумає? Я знаю, що думаєте, що я всі. А що ви читаєте? Ні, ви поймите, це... Ще раз, кожен проєкт проходить державну експертизу. Кожен експертизу. Це 11 років, це ще долар. Тобто ви не в курсі цього, так? А платить ви будете? Платить ви будете? Я з вас спитаю. Капітальний ремонт тротуарного покриття на території навчальних закладів. Нам видали коректованого дані. Значить, капітальний ремонт тротуарного покриття на території навчальних закладів. Було 800 тисяч, зараз 450, це вже уточнили відділ освіти. Ага, я бачу, а тут уже розпустили. Ну, це тут, я бачу, прописано ЗОЖ 1, 4, 6, 11, 15, 11. Там просто по ЗОЖ 8 включається. Так, ми спрашували. Відведення води зробити, зробити якусь посередину. По ЗОЖ номер 8 роботи виконуватися не будуть. Все. А чому не будуть? Ну, тому що незадовільно зроблено. Шановні депутати, возмущаються батьки дітей, батьківський комітет, є звернення, є. Ну, така, ні в одній школі немає такого праця з такою клумбою. Діти повинні вийти, ну ось подивіться, де сліди, по грязі і так далі. Я вважаю, хто це робив проєкт, подивіться, будь ласка. Ось раз наголошую, по 8-й школі роботи виконуватися не будуть. А ось де підписи батьківського комітету, треба більше перебільше. Ну це нормально, було все, засипали. Я вважаю, це неправильно. По лінійку діти не стоять, інакше діти стояли, отут, а я на кожній лінійці на потязі. Ось дивіться, як діти. Оце тут. Голосуємо, давайте за дане рішення, яке нам запропонує. Так що я хочу вас. У мене є пропозиція добавити більше для завершення. Давайте вийдемо, запросимо батьків. Чому нас роботи роблять за нами освітня школа без урахування думки батьківського комітету? При внесенні змін до бюджету, тоді будемо розглядати. Ні, не враховується думка батьків. У мене ідентична ситуація. Ви не згадаєте, що там наші. Там же,
на території дошкільного
дитячу навчальну школу. Там вже стара школа і є площадка, де можна проводити. Я вас уже з Валентиною перетворюю. Я прошу включити це питання до ЗОШ номер 8. Перелік цих питань. Голосуємо за додаткову позицію. Хто за те, щоб можна школу включити в список переліку? 4. 5. Ви проти, так? Так. Голосуємо за дане питання в цілому. Зі змінами, так? Зі змінами, так. Зі змінами. Капітальний ремонт даху ДНЗ «Оградко» 350 тисяч. Детський сад. А четвертий пункт, придбання, обладнання? Та його вже виключено. А ви у вас? А можна спитати, що? А ви виключили, а у нас такого немає. Я би сказав, що у нас чого? Немає тож. У нас немає. Чому що ви там це включаєте? А його не буде, його вправо. А можна взяти вас? Почитайте. Капітальний ремонт даху ДНЗ, але тут немає. Виключили, так? Виключили. А чого?